Всім привіт! Мене звати Мирослава. Зі шкільних років я любила малювати, а особливо любила створювати різні подарунки з природних матеріалів. Бачила себе великим художником. Та з часом зрозуміла, що це просто моє захоплення. Захоплення, від якого я отримую задоволення. Мені дуже приємно мати можливість показати свою роботу на гранд-фіналі Golden Time. Можна було написати «Кульбабку фарбами», але коли природа нас оточує красою, я розумію, що можливо її зберегти, додавши фарб. Я вирішила створити картину по-своєму. Кожен парашутик окремо я фіксувала на полотні з допомогою клею, попередньо пофарбувавши одуванчик сріблом. Чому саме кульбабка? Чому саме одуванчик? Бо ця квітка, яка завжди зачаровувала мене своєю простотою і водночас чарівністю, вміння перетворюватись в одуванчика. Для мене кульбабка – це наче життя людини, великої родини, сім'ї, яка має міцне коріння, дружні відносини. А парашутики – наче дорослі діти, які з часом відлітають вдаль влаштовувати своє життя, при цьому пам'ятає і цінує своє коріння, своє народження і походження. Наше життя одне, і кожен його цінує по-своєму. Саме тому зображено тут одуванчик, а картина має назву «Life», що в перекладі всі знають – це життя. Тому цінуйте кожну мить свого життя.